Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Практично весь час ми працюємо над розробкою і серійним виготовленням засобів радіаційного контролю і систем радіаційного контролю. Останні 3 роки, як з початком війни, ми включилися в розробку цілого ряду пристроїв для АТО, для Міністерства оборони, зокрема спецблоки для бронетехніки. Біля 10 спецблоків на сьогоднішній день вже зроблено. Ну, наприклад, це є наш дозиметр ДРГТ, який використовується на сьогоднішній день у всіх БТРах, БТР-4, БТР-3, Дозор, Тритон. Сподіваюся, що в іншій техніці так само, оскільки ні одна бронетехніка не може бути без засобу радіаційного контролю. Також прилад для пожежогасіння, обладнання для пожежогасіння, так само для БТР-4, на сьогоднішній день ми поставили на озброєння, присвоєне літеру О1. Зроблений паливомір для бронетехніки. Виробляємо на сьогоднішній день пристрій, так називаємий штора, для того, щоб відхилити лазерну наводку, піймати лазер і, відповідно, захистити бронетранспортер від противника. Крім спецзасобів для бронетехніки, ми зайнялися новим унікальним напрямком піротехніка для силових структур. Ми розробили димові гранати білого, чорного кольору, малі і великі, і поставили їх на озброєння. Також ми розробили сигнальні міни для інженерів і теж поставили їх на озброєння. На сьогоднішній день десятки тисяч цих виробів вже успішно захищають наших бійців в зоні АТО. Крім цього, ми серйозно розвиваємо напрямок РХБ, засоби захисту РХБ. Ми поставили на озброєння в Україні протигази, які виробляються вже 100 років чеською фірмою «Гумарне Зубрі». Вони адаптовані в Україні, і фактично це вже є український продукт. Також, ми зробили прилад для радіаційної розвідки, і він сертифікований зараз по стандартах НАТО.